Складні часи – це завжди перевірка на людяність та взаємопідтримку. Так Сміла з перших днів війни в Україні почала приймати людей, що тікали від бойових дій. Евакопункти організували на базі дитячих садочків. Пані Наталя із керівника дошкільного закладу швидко перекваліфікувалась у дбайливу господиню, що приймала і розміщувала внутрішньо переміщених осіб. З 1 березня наш заклад приймає біженців. У нашому закладі з 1 березня по сьогоднішній день переселенців відбулося 739 чоловік. На сьогоднішній день 24 особи знаходяться. Всі харчі, які ми маємо, готуємо для біженців, це люди надаються Греблянською громадою. Всі знайомі, куми, потім з колектива люди, збираємося. Сьогодні привезли нам волонтери. Ну, готуємо самі, страви смачні від усієї душі, щоб людям було затишно в нашому закладі і також, щоб люди поїли і були задоволені тою їжею, що ми надаємо. Тобто щодня от і меню залежить від того, що принесуть, так? Ну, те, що ми збираємо от на сьогоднішній день, нам надали волонтери і з військової частини Володимир Вікторович, який нам допомагає також, він привіз вчора нам хек. 8 кілограм. З 8 кілограм хеку ми сьогодні нажарили смаженої риби, нам надали м'ясо, ми приготували підливу м'ясну, каша і розсольник сьогодні. Ну, на сьогоднішній день. Вранці ми жарили сирники, жарили яйця, ковбаса. Хто бажає із переселенців сам готувати, той готує сам ще додатково. Тобто у вас тут самообслуговування на кухні? Так. На Пасху люди самі випікали паски, самі випікали пірожки. Волонтери привезли нам були муки, борошна. І з цього борошна ми випікали також паски. Дуже гарні, смачні паски були, також все задоволені. Велике християнське свято відзначали не лише самі. Приїхала привітати тимчасових гостей Сміли і одна із релігійних громад міста. Церква євангельських християн-баптистів порадувала мешканців евакопункту концертною програмою. Заспівали, заграли, сказали добре слово і людям вже легше на душі. Також благодійники приїхали не з порожніми руками. Привезли допомогу і продовольством, і речами. У закладі всьому раді. Адже для людей, які побачили пекло війни, тут забезпечують не лише смачне, збалансоване харчування, а й створюють умови, зручні для тимчасового чи тривалого проживання. Переселенців розміщують у різних частинах закладу. Ми людей поділили на три категорії. У нас в закладі зараз знаходяться дітки 2 місяців, 10 років, 12 років, 6 років, 8 років. Ці люди знаходяться в нас на одному крилі садочка, інші знаходяться 10 чоловік, які переселенці із Харкова, на іншому крилі. Там більш таких людей йдуть 54, 52, до 60 років. Це крило зараз на даний момент, що ви знімаєте, це знаходяться люди віком від 91 року, 87, 84, 68, 78, 76. І чоловіки, тобто вони не в перших рядах тікали від війни, вже до останнього. Ось ці люди, які самі зараз приїхали останні, які 4 дні, це люди з Попасного. Дуже важко вони добиралися, і вони були обездолені, одежі не було, 11 днів вони не їли, в них не було ні води, ні їжі. Так як вони нам розповідали, вони харчувалися травою. От уявіть, яка це біль, це все, ну... Звичайно, зараз наша задача, щоб вони накормлені були, ухожені були. Кожна людина отримує гігієнічні засоби, антисептичні засоби, ліки. У нас зараз, в даний момент, 91 рік бабушка знаходиться в лікарні, які стало погано, ми її відправили. Один чоловік, дідусь, у нас знаходиться з інфарктом, ми його теж відправили на лікарню Сімашко. Все, що можна з нашої сили, ми надаємо допомогу. Переселенці самі без роботи не хочуть сидіти, розповідає пані Наталія. І не лише на Великдень кулінарили, а й порядки в побуті допомагають наводити завжди. Працівники закладу, в принципі, виконують свою роботу, вони роблять те, що їм потрібно, так як вони працівники закладу. А люди, які проживають, вони ніколи не відмовляються. Якщо треба змайструвати або полагодити умивальник, вони лагодять, якщо унітаз треба, вони лагодять. Ну, де лампочку вкрутити, якщо нікого нема вечором, вони це все роблять, вони допомагають. Дівчата, які ті по кухні там допомагають, у нас є переселенці з Харкова, де бабушка, вона кухар-кондитер, то вона в нас випікала паски сама, вона все робила. Ну, такі. Вони не ледачі, не посидючі, вони все як жучки роблять, навіть оці старі люди. Ті, хто зупинились у закладі на тривалий термін, вже живуть як одна велика родина, розповідає Наталія Косенко. Навіть двомісячного хлопчика із Харкова вже похрестили у Смілі. Ми тут знаходимося з 19 апреля.
Нас тут прийняли дуже добре. Зробили нам всі умови. Особливо у нас є троє дітей з собою, один з яких 2 місяці. І як він себе тут почуває найменше? Ну, хочеться додому, звичайно, але ситуація така, що треба якось виживати. І оце ви всією родиною так в одній кімнаті? Ну, ми тут втрьох. Я чоловік та дитина мала, а старший наш там з бабусями. Ось. Надіємось на скоріше повернення додому. Тобто у вас тут навіть три покоління родини, так? Да? У нас тут, ну, 4 сім'ї, ну, якщо так взяти. Так, да, якщо по поколінням, так. Да. То це вашу дитинку тут і хрестили, так? Так, да, так. Да. Ми тут вже прививку зробили у вас і хрестили. Треба жити далі. Онуків допомагає глядіти і бабуся. Та каже, старші хлопчики вже і так гарно освоїлися і самі шукають розваги на території закладу. Тимчасовий притулок Осмілі їм дуже подобається. Як вам тут? Ой, хорошо, як вдома. І скільки ви вже тут перебували? Ми з 19 числа, з 19 апреля тут ми, да. І як у вас тут весь побут вас влаштовує? Ой, ну нічого, треба куди діватися. Ну, все хорошо, все отлично. Їзді спати, їзді їсти, от там готуватися, моїться, їзді покупатися, тобто гуляти, все у нас є, все отлично. Ну, по місту ви теж тут якось вже знайомі? Да, виходимо, да, виходимо в магазин, виходимо, в поліклініку виходимо, дідушка наш в лікарні лежить, так що. І лікується тут, так? Лечиться, да, безплатно, спасибо большое. Тікала з-під обстрілів у рідному місті Золоте Луганської області Галина Васильівна. Досі з жахом розповідає, як дивом вибралась. Спочатку ж нас переселили, привезли у Краматорськ, потім переселили сюди в церкву, а потім вже сюди в садик. І як вам тут? Приймають гарно? Приймають гарно, хорошо, хорошо, ну, домой хочеться. То ви дізнаєтесь про новини, як там ваш дім, так? Да? Тяжело. Розбомбили. Весь наш поселок розбомбили. Згорел почти весь. Фосфорні бомби. Вот эти. Вот. Стекла ні в одному домі нету. Крыша, крыши провалені. Женщину одну откопали. Завалило. Ну, в общем, все згорело. Все побито. Але ж ви теж не одразу поїхали, да? Ви ще намагалися там пережити? Я не думала їхати, я от як сижу, я приготовила, правда, сумки приготовила, кравчучечку і оставила у себе в квартирі. А невозможно. Я пішла ночувати до колеги, я сама акушерка, вона медсестра. І ми там ночували, я там ночувала 2 суток. І нікому було вивезти. Там один вивозить, що він не боїться нічого, ну, деньги зарабатує, все-таки вивозить людей. А потім хазяйка, це ж медсестра, приходить, видно, що там ночувала. А я хотіла йти домой посмотреть, що там делается. А тут как бухнув снаряд, я і не пішла. А йду, а от ці осколки, от знаєте, є видно Боже провидіння. От так вокруг мене тут. А я йду, нікуди спрятатися, і ні один не тронув. Слава Господу за ваше серце. Да. І я не пішла, вернулась. А потом это вышла на улицу, говорит, там машина Красного Креста стоит. Я говорю, Элла, да я ж побегу, кто ж меня больше вывезет? Ну, так как вот была, побежала, а лекарства только уже шофер побежал, сумочку с лекарствами взял мои, и все, вот я так приехала. Тепер Галина Васильівна відпочиває у Смілі. Запевняє, приймають гарно. Як і всі зараз, більш за все, хоче миру. За одну ніч написала вірш, який нам першими прочитала у музейній кімнаті дошкільного закладу. Посеред землі черкаської стоїть город Сміла. Він зібрав усіх нещасних біженців всієї України. А навкруг краси цієї сльози, плач кричащий. Все цвіте, буяє красно, а серденько плаче. Боже, милий, милостивий, ти ж бо всеведущий, допоможи людям бідним горе пережити. У кожного своя історія втечі з-під обстрілів, втрати рідного дому. Але всіх цих людей нині об'єднала Сміла. Тут вони знайшли прихисток і твердять, назавжди запам'ятають цей час, проведений в евакуопункті. Всі з нетерпінням тепер чекають на перемогу.